Озеленення площі Незалежності. Комунальне підприємство «Зеленбуд» спільно з ландшафтними архітекторами СНАУ продовжує прикрашати місто яскравими кольорами. Декоративне оформлення з квіткових рослин роблять на площі Незалежності. Про процес створення та подальші плани дізнавалася Марина Пономаренко. Пітуні, альтернатери, чорнобривці та агератуми тепер милуватимуть око містян у центрі Сум на площі Незалежності. Там КП «Зеленбуд» спільно із кафедрою садово-паркового та лісового господарства СНАУ висаджують нову клумбу. Такий симбіоз, я думаю, він дуже корисний для обох сторін, як для «Зеленбуду», тому що вони отримують проект, який розроблений, скажімо так, молодими так умами, креативними. І з іншого боку, це дуже корисно для наших студентів, тому що вони можуть відчути саме цю справжню роботу над проектом від постановки завдання до придумування ідеї, так і далі до реалізації. Клумбу створили за ініціативи міського голови, який особисто брав участь в обговоренні дизайнерського задуму. Різнобарвна композиція включає в себе приблизно 12 тисяч квітів, 2 тони білого гравію та декоративну мульчу. На цьому «Зеленбуд» припиняти свою роботу не збирається. В цьому році з міським головою обсудили ще 2 таких класних проекти. Ще шкода, що СНАУ до цього дотичний буде побачити. Думаю, буде цікаво. І думаю, сам міський голова приїде і теж буде відкривати нову клумбу. Ну, це відкрию зразу. Це буде фонтан Садко, одна така з перших клумб. Тому я думаю, в цьому місяці почнемо, а в тому закінчимо. Роботи дуже багато. В «Зеленбуді» говорять, що поставили собі за мету, аби Суми називали не тільки містом троянд, але й містом квітів. Марина Пономаренко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.